Сесія Закарпатської обласної ради відбулася сьогодні в Ужгороді. На порядку денному понад 50 питань. У залі присутні 57 депутатів. На початку сесії достроково склав повноваження голови обласної ради Володимир Чубірко. Шановні колеги, я хочу подякувати всім, хто підтримували мене до кінця, всім тим, хто бачить нове майбутнє, хто дає руку, пускає очі, цим теж дякую, завжди з повагою. Згідно частини 5 статті 55 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, достроково припиняю повноваження голови Закарпатської обласної ради 8-го скликання, без припинення повноважень депутата обласної ради. Далі засіданням депутатів обласної ради керував перший заступник голови обласної ради Андрій Шакета. В ході сесії держслужбовці також розглянули питання, які стосуються майна облради, яке передається між закладами обласної ради чи списується. Передача транспортних засобів – це 6 авто, які йдуть із нашої екстренки для військових. І наступне таке ж питання, де 3 автомобілі йдуть з міжнародного аеропорту Ужгород, так само військових. Частину із тих майже 6 гектарів, які є, віддаємо Держспецзв'язку на їхню потребу, а інші залишаються у власності обласної ради. Зауважень так само, наскільки я знаю, не було, тому є пропозиція за основу і в цілому. Також депутати розглянули великий блок питань, який стосується приведення у відповідальність статутів комунальних закладів облради фізкультурно-спортивного спрямування. Опісля було обрано керівників цих закладів на конкурсній основі. Два питання про передачу рухомого майна. Наша агенція регіонального розвитку закупила по програмі «Мала авіація Хускроу.UA» пристрій для ремонту злітної смуги, народі пашматик. І так само агенція закупила обладнання, системний блок, сервер і комутатор для нашого іншого нашого закладу, тому ми маємо їм передати. Є пропозиція блоком за основу цього. Кульмінацією засідання стало обрання нового голови обласної ради. Ним став Роман Сарай. Його кандидатуру у ході таємного голосування підтримали 55 депутатів. Я, Сарай Роман Дмитрович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленні їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Також на сесії розглянули питання щодо приведення існуючого поділу лісів у відповідність до порядку поділу лісів на категорії та виділення особливо захисних лісових ділянок у Берегівському, Дожанському, Великобичківському та Ужгородському військовому лісництвах Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України».